Ані протести низки європейських країн, ані конфлікт зі Штатами не змусив Німеччину відкласти будівництво скандального «Північного потоку-2». Там почали укладати перші труби майбутнього газогону. По ньому Росія збирається напряму постачати паливо через Балтійське море у Німеччину, зокрема і в обхід України. Про це і не тільки, докладніше у нашому міжнародному огляді. Цієї ночі в Німеччині в Грайцвальдській затоці газпромівська компанія Nord Stream 2 почала монтувати труби майбутнього газогону. Зараз будівельники зварюють їх, після чого пустять підземним тунелем. Будівництво «Північного потоку-2» різко критикують Україна, країни Балтії, Польща, Данія, а також США. Саме через це 2 тижні тому президент Дональд Трамп звинуватив Німеччину у пособництві Росії. Мовляв, країна і Європа загалом після запуску газогону стануть залежні від російських енергоресурсів. Завершити будівництво «Північного потоку-2» Москва планує у наступному році, після чого погрожує скоротити транзит газу через Україну в 10 разів.